Російська мова – це штучно створена солянка, в якій переважають європейські, у тому числі і українські та тюркські слова. І це дуже легко продемонструвати, проаналізувавши ісконно російське речення. Чоловік бере бутилку водки і наливає в стакан. Бутилка – це французьке слово, водка – польське, стакан – середньоазійське. Це ж речення українською звучить так – людина бере горілку, наливає в чарку та випиває. Всі слова тут українські. Всі крапки над «і» розставлені. До речі, не підкажете, над яким «і» крапки розставляють росіяни, вживаючи цей вираз. У 17-томному словнику сучасної російської літературної мови, який містить 131 257 слів, непохідних іменників слов'янського походження всього 544, причому, власне, росіянських – 49. Нічого поганого у запозиченні слів немає, іноземні слова є у всіх мовах, але тут вражає масштаб. Так от, після появи російської мови вона стала «великороссій». Українську мову, яка існувала на той час вже багато століть, почали принизливо називати «малороскай». Наприклад, за наказом Петра II з української на російську мову було переписано всі укази та розпорядження. У вас може виникнути справедливе питання, як тоді спілкувалася верхівка Російської імперії до появи російської мови. Відповідаємо. Петро I, наприклад, вільно спілкувався німецькою, бо часто бував у Нідерландах, але загальною мовою російських чиновників – французька. Навіть після появи російської мови верхівка імперії продовжила розмовляти французькою мовою, тому що російські можновладці вважали Францію центром культури і всіляко наслідували французів. Хоча, по правді кажучи, не мали каналізації навіть у столиці – Санкт-Петербурзі, але це вже зовсім інша історія. Ще маємо сказати і про те, що верхівка свідомо не хотіла використовувати, стидалася російської мови і відверто вважала її селянською. Про те, що саме російську мову колись вважали селянською, сучасним росіянам зараз ніхто не скаже. І про те, що цілі імператори розмовляли на західних мовах, тим більше будуть мовчати.